Бойовики зірвали розведення сил у районі Станиці Луганської, повідомляють у штабі АТО. Замість того, аби дотримуватися режиму тиші, терористи обстріляли територію, де мало б відбутися розведення сил із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Цілий противник прямісінько з населеного пункту, що на горі Князя Ігоря. Неспокійно було і напередодні. У штабі кажуть, що поранено 5 українських бійців. За добу по опорниках ЗСУ ворог цілив із півсотні разів. Під мінометним обстрілом великого калібру опинились Авдіївка, Новотроїцьке, Піски та Красногорівка. Із БМП, кулеметів та стрілецької зброї терористи гатили по Широкиному та Водяному.